На календарі 24 березня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 46 хвилин, захід о 18 годині 10 хвилин. Місяць у Терезах, йде 17-та місячна доба. За народним календарем 24 березня Євфимій Зубник. Вночі був іній, у день снігопаду не буде, пухнастий іній, до гарної погоди. Якщо холоди закінчуються до кінця березня, то чекай тепле літо. Якщо в кінці березня на поля набіжать миші, до неврожайності. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 березня у Миколаєві та області вранці мінлива хмарність з проясненням, вдень хмарно, вночі, вранці та вдень дощ. Вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, вдень 12 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4-7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7-14 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!